Знання учня підтверджують професіоналізм вчителя. Педагог 13-ї школи Лариса Будкова цього року від Міністерства освіти отримала почесну відзнаку. Майже 7 років її учні займають перші місця з історії на всеукраїнських олімпіадах. Проробивши 23 роки вчителем, Лариса Будкова навіть не очікувала на таку нагороду, адже впевнена, що досягнення її учнів в більшості залежить від самих учнів. Я починаю з 5-го класу. Сразу, є діти, які самые главные требования для меня, например, это ребенок должен быть мотивированный на изучение истории. То есть, если есть готовность работать дополнительно, это интересно, у него светятся глаза. Дальше важно, конечно, чтобы ребенок, 99%, даже у нашей Насти, тех учеников, которые добиваются побед, это трудолюбие, целеустремленность. А ось Настя запевняет, что любовь до истории в ее классе появилась с приходом Ларисы Будковой. Она никогда не сидит, всегда разговаривает с нами, всегда у нас действительно идет сотрудничество с классом, всегда уроки очень интересны, постоянно проходят в форме игры и в форме мы никогда не скучаем на них. Это действительно интересно. Настя – это вторая зірочка вчителя на всеукраинских олимпиадах. В этом году она заняла первое место в Украине с предмету «История». Ну, олимпиады по истории проводятся с 8 класса, так что мы с ней начали упорно заниматься с 8-го. Но получилось пройти дальше городского тура только в 9 классе, так что с этого времени начинается отчет нашей уже упорной борьбы, так что и сейчас он до сих пор продолжается. Немає вчителя, який знає все, тому Лариса Будкова завжди працює над собою, адже впевнена, що педагог повинен в ногу йти з технічним прогресом та новими реформами в освітньому процесі. Саме тоді і буде повага учнів і новаторські методи в роботі. Міняються діти, міняється життя, міняються требування, програми, учебники, і тому можна тільки випливати, якщо ти працюєш над собою. Високі досягнення своїх учнів школа намагається підтримувати. Тому, аби вчасно виявити талант учня і далі його розвивати, розробили цілу систему. Спочатку на першому етапі ми діагностуємо способності дитини, виявляємо їх таланти. Після закріпляємо за кожним таким талантливим, одаренним дитином руководителя, який є руководителем його життєвого проєкту.